Зараз ми бачимо самохідну артилерійську установку «Цезар» на базі «Татри» французького виробництва, передану нам від народу Данії. Машина має високу прохідність, маневрена, 155,5 калібр, на собі несе боєкомплект в кількості 36 снарядів, 36 зарядів і має високу скорострільність. Екіпаж складається з 4 чоловік, командир, водій, навідник і заряджаючий. Машина пристосована до використання високоточних снарядів, що є великою перевагою, а також має високу скорострільність. Предназначена для контрбатарейної боротьби найголовніше, для подавлення колон, бліндажів, будь-які цілі можна, навіть можна піхоти. Завдяки тому, що має автомат заряджання, набагато простіше і швидше вести власне сам вогонь. Коли ми починаємо виїжджати на вогневу позицію, в дорозі нам дають X, Y і висоту, говорять, який снаряд, заряд і підривник ми будемо використовувати, кількість снарядів, яку ми будемо використовувати. І ми її тоді, коли все вели на цьому топі, ми її нажимаємо Confirm, підтверджуємо і передаємо на зовнішній апарат Ready. Ми його активовуємо. І в нас тут повністю відображається вся інформація, яка була внесена там. І ми готові до ведення вогню. Порівнюючи з тими машинами, на яких я працював перед цим, то ця машина дуже комфортна, то, що найважливіше для мене, і дуже легка в користуванні.